Член однієї з релігійних організацій Запоріжжя Олексій Яковенко чекав на 50 осіб. Каже, разом з іншими членами організації хоче їх доставити та надати тимчасовий прихисток. Для транспортування задіяли 11 машин. Всіх, кого зможемо, заберемо, вивеземо, розмістимо. Всіх, кого зможемо, заберемо, вивеземо, розмістимо. Вже приготували наші зали під розміщення, житло. Адже це спільна біда, і ми хочемо, щоб цю ніч вони провели у теплі та відпочили. Якщо обстановка буде сприятливою, то ми зможемо їх розмістити на будь-який час, адже багато виїхало, а наші віруючі, виїжджаючи, залишили своє житло, яке ми надаємо під їх розміщення. Ось так до місця призначення заїжджають перші автобуси. Їхні пасажири – діти, підлітки, жінки та літні люди. Діти плачуть, кричать, є малюки, на руках маленькі дуже, є вагітні жінки. Я ж не переживали, тому що я везу 25 чоловік, жінок і дітей. Звісно, переживав. Одна з евакуйованих – жителька Енергодару Юлія. Дорога нормальна, все спокійно. Німножко заблудили. Дорога нормальна була, все спокійно. Трохи заблукали, не туди поїхали, але нас впустили назад. Довго ми чекали, але все гаразд. Я хотіла поїхати, не знаю, якось страшно не було. Разом з сином приїхала до Запоріжжя Олена. Стояли, да, в Осилівці. Вибачте, я не можу сказати. 2-3 часа. Скільки ми стояли? От у дітей теж спитайте. Більше 4 годин. А як взагалі наважилися взагалі поїхати? Чому вирішили? Страшно. 14-річний Олександр Бережняк разом із сестрою 16-річною Поліною залишили батька в Енергодарі та евакуювалися до Запоріжжя. В принципі, я панікер, тому трохи було складно. На Васильівці дуже довго стояли. Так, постріли почули чомусь, коли у Васильівці стояли ось. А так, в цілому все добре. Нас зараз зустрінуть і ми переночуємо у своїх знайомих. Потім ми їдемо до Дніпра, а далі до Польщі, до мами. Тата не випустять, бо він військового віку, а мати – у Польщі. Їдемо до неї, так що самі. З Енергодару організовано, це 613 людей, ви знаєте, автобуси і люди приватним транспортом. І в дорозі приєдналися з навколишніх сіл, це з Великої Білозерки, з Васильівки, з сіл Васильівського району ще майже 100 автомобілів. В місті Запоріжжя місто надасть їм необхідну допомогу. Всі, хто захоче виїхати далі, організовані поїзди, ви знаєте, щодня. Ці люди будуть евакуйовані далі. Ті, хто залишиться, хоче залишитися в Запоріжжі, вони безпосередньо залишаться в обласному центрі. Конвой, ви знаєте, який ми підготували з ліками і їжею, з крупами, його не пустили, на жаль. Зранку він простояв так під Кам'янкою, в принципі, весь день. На жаль, потрапити до Енергодару не змогли. Евакуйованих людей пересадили у інші автобуси, які доставили їх до дитячих садків міста, де вони могли поїсти та переночувати. Повідомив Суспільному заступник директора департаменту спорту, сім'ї та молоді Запорізької міської ради Олексій Савицький. Новини на Суспільному. Запоріжжя.